Свинарство – найбільш сприятлива для інвестицій галузь сільського господарства у 2011 році. Про це йшла мова на міжнародній конференції, яку організувала асоціація «Український клуб аграрного бізнесу». Також обговорювали проблематику постачання нової техніки з Росії до України. Ввоз в країну техніки бувшого употреблення з країн Євросоюзу. Она достаточно сильно конкурирует, не позволяя аграриям выбрать качественную современную технику, а сталкивая их на то, что вот можем меньше заплатить, подешевле купить. И в тот момент, когда эта техника нужна, совершенно люди не задумываются о том, что и большие потери, и большие затраты на запчасти. Завдяки впровадженню новітніх технологій Україна посідає одну з провідних позицій у Європі в агропромисловому комплексі. Це абсолютно світовий рівень, і я абсолютно не цураючись і з гордістю можу сказати, що ті технології, які ми сьогодні перейняли з Сполучених Штатів, з Канади, з Європи, вони сьогодні на рівному працюють, як в нашому агрохолдингу, так, наприклад, і за кордоном. Наступного року майже 10 українських аграрних компаній планують вихід на IPO, SPO та випуск єврооблігацій. На фондових біржах вони мають намір залучити 3 мільярди доларів інвестицій.